Розділ 43. Бідолашну Ребеку підвели до чорного стільця, що стояв поряд із вогнищем. Глянувши на страхітливе місце страти не менш жахливою для уяви, ніж нестерпно болісною для тіла, вона здригнулася, заплюшила очі і, мабуть, молилася, бо видно було, як ворушаться її губи, та вголос не промовила й слова. За хвилину вона розплющила очі, пильно глянула на вогнище, начебто хотіла осягнути думкою лиху долю, яка чекала на неї, а тоді поволі відвела очі. Тим часом великий магістр посів своє місце, і, коли всі лицарі, суворо дотримуючись кожен свого звання, поставали обіч нього і за ним, пролунали гучні і протяглі звуки сурм. Сповістивши, що суд зібрався і починає свою роботу. Знову зазвучали сурми, і Геральт, вийшовши на арену, голосно вигукнув: Слухайте, слухайте, слухайте. Ось хоробрий лицар Бріан де Боагільбер, готовий стятися з будь-яким вільнонародженим лицарем, котрий захоче виступити на захист єврейки Ребеки який подаровано право виставити за себе перебійця на двобої. Такому її заступнику присутні тут привелебний і звитяжний владика і великий магістр дозволяє битися на рівних правах, надаючи йому однакові умови щодо місця, напрямку, сонця і вітру і усього іншого, що стосується цього чесного двобою. Знову пролунали сурми. А тоді залягла тиша. Тим часом Геральд казав ребеці: дівчино, шляхетний і праволюбний владика, і великий магістр звелів запитати, чи є в тебе заступник, який виявив бажання стати від твого ім'я на герць, чи, може, ти визнаєш себе справедливо засудженою до страти. Перекажіть великому магістрові, відповіла Ребека, що я наполягаю. На своїй невинності не визнаю, що я заслуговую страти, і не хочу сама бути винною в пролеті власної крові. Скажіть йому, що я вимагаю відкласти виконання присуду, наскільки це допускають його закони, і зачекаю, чи не пошле мені заступника милосердний Бог, до якого я волаю в годину моєї надзвичайної скрути. Та коли мене призначений термін і не буде в мене заступника, то нехай здійсниться свята воля Божа. Героль повернувся до великого магістра і переказав йому ребечену відповідь Нехай Бог боронить», – сказав Лука, Бомануар, аби хтось міг поскаржитися на нашу несправедливість. Хоч би то був чи єврей, чи поганин. поки вечірні тіні не проляжуть із заходу на схід, ми почекаємо, чи не з'явиться заступник цієї нещасної жінки, а коли сонце поверне на захід, нехай вона готується до смерті. Герольд переказав ребеці магістрові слова. Вона покірно кивнула головою, склала руки на грудях і звела очі до неба, начебто шукаючи там помочі, якою навряд чи могла сподіватися на землі. У цю страшну хвилину вона почула Буагільберів голос. Він говорив пошепки, та вона здригнулася, і його мова набагато більше стривожила її, аніж Герольдові слова. Ребеко, сказав храмовник, ти мене чуєш? Мені немає до тебе ніякого діла, відповіла нещасна дівчина. Нехай так, але ти розумієш, що я кажу, провадив далі храмовник. Я сам лякаюся звуків свого голосу і не зовсім розумію, де ми тепер і задля чого опинилися на арені. Ця загорожа арена, стілець, на якому ти сидиш. Оберемки хмизу, я знаю, навіщо це все. Та не годен уявити, що це дійсність, а не страшне видиво. Воно сповнює розум страхітливими образами, але не переконує його в їхній реальності. Мій розум і всі мої почуття, сказала Ребека, переконують мене, що це вогнище має спалити моє тіло і відкрити мені болючі. Але недовгий перехід до кращого світу. Слухай, Ребеко, натхненно промовив Богільбер, ти маєш змогу врятувати своє життя і свободу. І про це і уявлення не мають усі ці негідники та священники. Швидше сідай мені за спину на мого заморо, шляхетного коня. Він іще жодного разу не зрадив свого вершника. Я виграв його у двобої проти султана. Трапезунського, сідай, кажу тобі, до мене на спину, і за годинами втечемо від будь-якої погоні. Перед тобою відкриється новий світ радощів, а мені нове поле слави. Спокуснику, сказала Ребека, іди геть, навіть цієї миті тобі несила хоча б на волосину похитнути мою постанову. Навколо мене самі вороги, але ти серед них найстрашніший, іди, бога ради! Альберт Мальвуазен, стривожений і занепокоєний їхньою занадто тривалою бесідою, під'їхав, щоб припинити розмову. Вона зізналася у своєму злочині, запитав він Буагільбера, чи й досі затялась і заперечує. Саме так затялась і заперечує, відповів Буагільбер. Якщо так, наш шляхетний брате, сказав мульвуазен. Тобі залишається одне стати на своє місце і почекати, поки звечоріє, поглянь тіні вже довшають. Загальна думка схилялась до того, що ніхто за єврейку та ще і звинувачену в чаклонстві не заступиться, а лицарі, яких підбурив Мальвоазен, зашепотілися, що час би вже оголосити, що черебечена запорука програна. Та в цю хвилину на полі з'явився лицарь. Що чим душ мчав до арени. Сотні голосів загорлали заступник, заступник, і, незважаючи на забобонний страх перед чаклункою, надто вучно вітав лицаря, що заїхав за огорожу арени. Прото, роздивившись його зблизька, глядачі були розчаровані. Його кінь, проскакавши, учвал багато миль, здавалося, падав від утоми. Та й сам вершник, що так відважно примчав на бойовище, ледве тримався в сідлі через те, що був або недужий, або зморений, або й від того, і від того водночас. На Герольдову вимогу оголосити своє ім'я, стане мету свого прибуття, лицар відповів сміливо і відверто. Я, добрий лицар шляхетного роду, приїхав, щоб мечем і списом виправдати дівчину Ребеку, дочку Ісака із Йорка, довести, що вирок оголошений їй, несправедливий і не має під собою жодних підстав, а також оголосити сера Бріана, де Беґільбера, зрадником, убивцею і брехуном, і щоб підтвердити це, ладен стятися з ним на цій арені і перемогти з Божою помітчю, заступництвом Богородиці та святого Георгія. Перед Передусім, сказав Мальвуазен, прибулець має довести, що він справді лицар і почесного роду, наш орден не дозволяє своїм захисникам виступати проти безіменних людей. Моє ім'я, відказав рицар, відкриваючи заборола свого шолома. Відоміше, ніж твоє, мальвоазене, та й ріт мій старовинніше за твій, я Вільфред Айвенго. Зараз я не стану з тобою битися, глухим, зміненим голосом сказав. Богельбер, залікуй спершу свої рани, дістань кращого коня, і тоді, може, я вважатиму за гідну для себе справу вибити з твоєї голови дух хлопчачої хвальковитості. Отже, пихатий храмовнику, сказав Айвенго, ти вже забув, що двічі був повергнутий моїм списом. Згадай бойовище в Акрі, згадай турнір в Ажбі, пригадай, як ти похвалявся в залі для гостей у Ретервуді. І виклав свій золотий ланцюг проти мого Христа з мощами як запоруку того, що битимешся з Вільфредом Айвенго заради твоєї втраченої честі. Присягаюся моїм Христом і святиною, яка зберігається в ньому, що коли ти зараз же не зіткнешся зі мною двобої, я ославлю тебе як боягуза в усіх дворах Європи і у кожній процепторі твого ордену. Боагільбер вагаючись глянув на Ребеку, а тоді розлючено вигукнув, звертаючись до Айвенго. Саксонський собако, бери свого списа і готуйся до смерті, що її сам на себе накликав. Великий магістр, що весь час тримав у руці Ребечину рукавичку, нарешті кинув її на бойовище і промовив фатальне слово. Починайте! Загули сурми і лицарі чимдуж помчали один на одного. Як усі гадали, зморений, кінь і венго і сам знесилений вершник упали, не встоявши перед влучним списом храмовника та натиском його баского коня, усі передбачали такий кінець змагання. Та, незважаючи на те, що Вільфредів спис лише ледь доторкнувся до щита його супротивника на загальний подив усіх присутніх. Буагільбер покитнувся в сідлі, виковзнув зі стремен і впав на арену. Айвенго вивільнив з під коня ногу і швидко підвівся, прагнучи спробувати щастя з мечем у руках. Проте суперник не підводився, Айвенго поставив йому на груди ногу, протилив кінчик меча до його горла і звелів здаватися, бо інакше погрожував смертю. Агільбер не відповідав. Не вбивай його, пане лицарю, вигукнув великий магістр, дай йому висповідатися і дістати розгрішення не губи і душу, і тіло, ми визнаємо його переможеним. Великий магістр сам зійшов на бойовище і наказав зняти шолом з переможеного лицаря. Очі Боагільбера були заплющені, і обличчя ще пашило багрянцем. Поки всі здивовано дивилися на нього. Очі його розплющилися, але погляд зупинився і потьм'янів. Обличчя втратило рум'янець і вкрилося мертвотною блідністю. Не вражений списом свого супротивника, він помер як жертва власних непогамованих пристрастей. Оце воїстину суд Божий, мовив великий магістр, звівши очі до неба. Ребеку було врятовано. Після вінчання Айвенго і Ровени вона разом з батьком покинула Англію.